Якщо ти працюєш і ти заробляєш, то для тебе кожна копійка – це гроші. Василь Бухонський приїхав до столиці з міста Вишневе, що неподалік Києва. Каже, донька навчається в університеті на контракті. Ще торік чоловік дізнався, що Державна фіскальна служба може повернути частину грошей, які він сплачує за навчання дитини. Перший раз мені повернули, я за цей рік хочу повернути також гроші. А якщо за мене вже в бюджет компанія вкладає 20%, я повинен вертати свої гроші. Чому ні? Отже, в чому суть податкової знижки? З вашої зарплати ви щомісяця сплачуєте 18% податку на прибуток. Частину цього податку фіскальна служба й може повернути. Як тільки був прийнятий податковий кодекс, це, як ми знаємо, початок грудня 2010 року. І на протязі цього часу вже діє податкова знижка, її допрацьовують і можливість розвивають. Ось запитання, які найчастіше виникають у того, хто вперше дізнався про податкову знижку. За що саме я можу повернути частину грошей? Якщо ви взяли іпотечний кредит, якщо сплачуєте за навчання дитини у вищому навчальному закладі, якщо переобладнали машину чи маєте певні витрати на лікування. І це лише найбільш поширені випадки. Якщо ми подивимось 16-й рік, в 17-му році ми це побачили, це було 7700, якщо я не помиляюсь, це громадяни, які скористалися цією знижкою. Хто саме може розраховувати на знижку? Виключно громадяни України, що офіційно працевлаштовані. Гроші можете отримати ви самі або ваші найближчі родичі. Можливо, якщо за вас там платив чоловік або ваші батьки за цей період навчання, а ви не працювали, і вони підтвердять документами, що вони платили, і в них є офіційне місце роботи, то, відповідно, вони можуть претендувати на цю податкову знижку. Скільки саме грошей можна повернути? Для кожного випадку існує своя індивідуальна формула розрахунку. Розгляньмо найпростіший приклад. Ваша дитина навчається в університеті на контракті, і за рік навчання ви віддали 10 тисяч гривень. Із цієї суми сплатили 18% податку на дохід, тобто 1800 гривень. Приблизно стільки ж ви можете повернути. Але будьте готові, що процес оформлення податкової знижки займе багато часу, каже адвокат Діна Дрижакова. Податківці зажадають від вас чимало документів, зокрема й чеки, аби довести, що ви справді платили за послугу. А найскладніше – правильно заповнити декларацію про ваш майновий стан. Я адвокат, але за мене декларацію складає і звітність здає мій бухгалтер. Не всі знають, як правильно заповнювати декларації. Саме тяганина з паперами та зазвичай відносно невелика сума грошей, які можна повернути, і зупиняють навіть тих, хто щось чув про податкову знижку. Заробітна плата має бути досить значною, тому що якщо низька заробітна плата, там дуже маленький відсоток на повернення йде. Я отримала другу вищу освіту на психологічному факультеті. Платила я близько 16 тисяч на рік і повернула я собі близько 1500-2000 гривень. Та якщо все ж таки запастися терпінням, зібрати всі необхідні документи, подати їх до найближчого відділення Державної фіскальної служби особисто або через інтернет, максимум за 2 місяці на вашу картку надійде сума податкової знижки.